Пані Яна, питаються наші глядачі про ваше розслідування. Зокрема, і питання звучить таким чином. Чи важко було знайти факти і людей, які можуть про це говорити? Адже всі знаємо, що все покриває міський голова Івана Левицька. Ну, насправді, знайти було неважко. Воно для нас, журналістів, відоме давно, відоме завжди. І так виглядає, що лежить на поверхні, але ми насправді були здивовані, що люди про це не знають. І також були здивовані реакцією львів'ян, бо тому що були ті, хто дійсно поширював і був вражений. А були ті, які казали, ну, знаєте, який би не був Андрій Садовий, але він таки щось у Львові зробив. І от саме до цих львів'ян хотілося б звернутися і попросити їх задуматись про те, що конкретно зробив Андрій Садовий. Бо тому що я, наприклад, особисто, окрім трамваю на Сихів, чогось великого і конкретного згадати не можу. Так виглядає, що і сам Андрій Садовий не може згадати, адже в його звітів жодних за виконану роботу на сайті міської ради ми знайти не можемо. Хоча такі є, наприклад, в Франківську, є в Хмельницькому, є в Тернополі, але у Львові немає. Коли він начебто проводить публічний звіт для львів'ян, він збирає лише закриту тусовку в львівському аеропорту і запрошує туди винятково свої ЗМІ. І цим ЗМІ він розповідає, що через 5 років на Грибовицькому сміттєзвалищі в нас буде екопарк із гольф-клубом, а за 10 років в нас будуть Олімпійські ігри, які він обіцяв провести ще 6 років тому. І просто в цій ситуації виникає питання, це або в людини щось з психікою зовсім не гаразд, або вона вважає, що львів'яни якісь не зовсім спроможні зрозуміти те, про що йдеться. І заради цього ми, в принципі, і пишемо, і будемо писати надалі, щоб тоді, коли люди йдуть на чергові вибори, вони знову не ставали на ті самі граблі. Леся Мельник запитує, запитайтеся у Яни, чи вона не боїться за своє життя і здоров'я, бо сьогодні чули пані Живко і стає сумно і страшно. Я сусідка пана Андрія Садового, там часом ранком його бачу, тому буду передавати йому привіт. Як з ним ранком контактуєте, якщо він знає, що ви робите викривальні матеріали про його діяльність? І щось до вас безпосередньо говорив? Не впевнена, чи він знає мене в обличчя, може сьогодні вже дізнається, буде вітатися, сподіваюся. Є ще одне уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, може ви рахували, яка сума завданих збитків оцими всіма відчуженнями нашій громаді міста, запитує Іван Іванович. Насправді, я думаю, порахувати не зможемо ні ми, ні до кінця правоохоронні органи. Бо тому що те, що лежить на поверхні, це лише, як кажуть, вершина айсберга. Те, що насправді відбувається в міській раді, будемо знати хіба тоді, коли ми зможемо змінити міського голову, який, якщо він захоче, розслідувати те, що відбувалося в міській раді. Для того, щоб розуміти глибше, це треба мати, по-перше, доступ до якоїсь інформації, економічну, юридичну освіту. Але треба дивитися, я думаю, більше на тренди, а не на конкретні цифри. Як вже згадував сьогодні наш головний редактор, пан Грицик, на одному комунальному якомусь майні відмили якнайменше 1 мільярд. Можна уявити, скільки було загалом по всіх сферах.